Одеські та львівські дороги визнали найгіршими в Україні. Рейтинг складений на основі незалежного оцінювання автомобілістів і пересічних громадян. В Одеській області у критичному стані 47% доріг, у Львівській – близько 46%. На третьому місці антирейтингу Івано-Франківська область. Тут 45% автошляхів потребують негайного ремонту. Найкращі дороги на Кіровоградщині – лише 14% трас у критичному стані, та на Київщині – 13,81% поганих доріг.